Україну врятують 100 префектів. Саме стільки буде нових районів чи повітів після укрупнення територій. Скільки їх залишиться на Дніпропетровщині? 12, 8 чи взагалі лише 5 з 22? Автор просторової реформи, столичний експерт з децентралізації Юрій Ганущак про те, коли префекти замінять керманичів районних та обласних державних адміністрацій, про госпітальні округи і в цілому про роботу у новій системі координат. Сьогодні о 18:50 на 34-му телеканалі. Долучайтеся до відвертої розмови про наше з вами життя.